як правильно ФОПу використовувати еквайринг, РРО – касовий апарат до нього, та платити з цього податки, розказую у цьому відео. Якщо вам цікаво дізнатися деталі, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Почнемо з базового, розберемо, що таке еквайринг. Еквайринг – це тоді, коли ви платите своєю платіжною карткою через засіб приймання платежу. Наприклад, є два класичних види еквайрингу. Перший вид – це такий, який ви зустрічаєте на касі, наприклад, в супермаркеті, коли ви оплачуєте своєю картою. І другий вид еквайрингу – це коли ви вводите дані своєї платіжної карти десь на якомусь інтернет-сайті і здійснюєте купівлю. Згідно чинного законодавства, кафе та магазини у містах з населенням понад 25 тисяч обов'язково зобов'язані встановити еквайринг в себе на точці продажу. Якщо вони цей еквайринг не встановлять, то на них можуть накласти штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень. Цей штраф накладає Служба з питань захисту прав споживачів. Проте в об'єктивній реальності такі штрафи зустрічаються досить рідко по двох причинах. По-перше, Служба з питань захисту прав споживачів активно не ходить і не перевіряє, чи дотримана ця норма закону. По-друге, у зв'язку з тим, що є штраф за відсутність посттерміналу, але нема штрафу за те, що він на ремонті, то здебільшого підприємці кажуть, що у нас термінал є, але він на ремонті, і за це вже штраф накласти не можуть, навіть якщо перевірка прийшла. Проте в більшості на практиці підприємці використовують еквайринг не для того, щоб виконати норми закону, а для того, щоб догодити своїм клієнтам, оскільки більшість клієнтів зараз хочуть оплачувати саме картками. Нюанс еквайрингу в тому, що після оплати карткою всі гроші йдуть на ваш розрахунковий рахунок. Відповідно, ви в такому випадку набиваєте свій ліміт обороту, а отже вам неможливо приховати ваш реальний оборот на відміну від готівки. В більшості масовими користувачами еквайрингу є не юридичні особи, а ФОПи, роздрібні торгівці та кафе. Тому, власне, про них і поговоримо. Почнемо з базового, а саме з використання РРО. Оскільки еквайринг, згідно податкових роз'яснень, вважається готівкою, то разом із роздруком чеку з еквайрингового терміналу вам так само треба друкувати і касовий фіскальний чек. Проте це, знову ж таки, потрібно робити не у всіх випадках, а це треба робити у відповідності до вимог закону про касові апарати. Коли потрібно використовувати касовий апарат, я вже зняв у окремому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці, впевнений, воно вам буде корисним. Зокрема, уточню за роз'яснення податківців. Вони кажуть, що якщо ви використовуєте еквайринг на інтернет-магазині і продаєте товар, то в такому разі разом з товаром вкладіть в цей товар касовий чек і відправляйте клієнту. Якщо ви продаєте послугу, наприклад, консультацію або якусь електронну книжку, то в такому випадку, власне, касовий чек видавати не потрібно. До речі, на рахунок еквайрингу в інтернет-магазині, у випадку, якщо ви встановлюєте там еквайринг, то і банк від вас буде вимагати, і вам, в принципі, це потрібно згідно чинного законодавства, це договір публічної оферти про надання ваших послуг або про продаж ваших товарів, в якому чітко треба описати, хто продає, кому продає та на яких умовах. Цей документ є обов'язковий для всіх інтернет-магазинів. Еквайринговий автомат фізичний друкує дві квитанції – одну для клієнта, іншу для продавця. Згідно чинного законодавства, ці квитанції ви зберігати не зобов'язані. Проте можуть бути спірні ситуації з банком, коли вам реально оплатили за товар, але кошти до вашого рахунку не дійшли. В такому випадку лише квитанціями ви можете довести дійсно про те, що була відповідна транзакція. Такі ситуації трапляються досить рідко, напевно 99% ваш еквайринговий термінал буде працювати нормально, проте там 1% випадків, там пару раз в рік, він може заглючити. Відповідно, в такому випадку ви, якщо не будете зберігати квитанцій, ви не зможете довести банку, що, власне, у вас була ця операція. І вам просто треба порахувати економічну доцільність. Якщо ви там раз в рік втратите якусь операцію, чи варто вам заради неї зберігати ці всі квитанції з еквайрингу? Кошти, що надходять по еквайрингу до фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування, є його загальним доходом. Відповідно, в нього є витрати, він віднімає від цього свого доходу свої витрати і залишається чистий дохід. Власне, з чистого доходу він і платить податок. Проте тут потрібно врахувати, що, наприклад, якщо у вас алкоголь коштує 100 гривень,
На розрахунковий рахунок вам прийде 97-98 гривень, оскільки Acquire бере 2-3% комісії за свої послуги. Відповідно, в такому випадку, якщо вам на поточний рахунок прийшла саме оця сума 97-98 гривень, то це саме і є вашим доходом, і витрати оці 2-3 гривні за Acquire, вони не мають значення. Якщо у вас, наприклад, прийшло повністю 100 гривень, але еквайринг вас знімає суму коштів, наприклад, фіксовану кожен місяць за обслуговування, то, власне, оця сума фіксована, вона буде вашою витратою. І в прибуток вам треба записувати саме ту суму, яка прийшла від еквайрингу на поточний рахунок. У фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування ситуація подібна, проте в них не може бути витрат. Наприклад, ви продаєте товар за 100 гривень і вам прийшло на поточний рахунок після еквайрингу 97 гривень. В такому випадку в книгу обліку доходів ви записуєте свій прибуток 97 гривень і ці 2-3 гривні комісії еквайрингу ви не враховуєте, це не вважається вашою витратою. Вважається ваш прибуток то, що прийшло вам конкретно на поточний рахунок. До речі, деколи буває така ситуація, що вам клієнт платив сьогодні, а в зв'язку з певними обставинами на поточний рахунок кошти прийшли там за день чи за два, то в такому випадку в книгу обліку доходів ви ці кошти записуєте в момент, коли вони вам надійшли. І саме в той момент вважається, що прибуток ви отримали. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Ви зможете правильно використовувати еквайринг на своїй торговій точці, будете знати, коли використовувати касовий апарат при еквайрингу. Для отримання юридичних послуг або консультацій контакти для запиту до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мої YouTube та Telegram канали, а також обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео. Yeah.